що обов'язково запланувати подивитися після закінчення зимового локдауну. Підбірка вистав від «Театр Лав». Твори Кафки не мають багатої сценічної історії в Україні, адже сповнені надскладних інтелектуальних ребусів. Натомість постановники здійснили спробу розв'язати їх за допомогою театральної форми – сучасної, креативної, нестандартної. Головний герой долає довгий, сповнений абсурдних перепон шлях до замку, де сподівається знайти відповіді на власні питання, а дорогою шукає зустрічі із загадковим кламом. Запрошують на виставу тих, хто полюбляє сценічні експерименти, а також тих, для кого тема конфлікту особистості та соціальної системи є актуальною. Стокгольм. Вона. Та сама домомучительниця з відомої казки Астрид Лінгрен про Карлсона. Фрекен Хільдурбок. Але малюки Карлсон – лише один з фрагментів її яскравого життя, наповненого щирим гумором, глибокими людськими трагедіями і доброзичливою любов'ю. Все, що ми знаємо про милого загадкового персонажа Фрекенбок, все, що було до зустрічі з малюком і його літаючим другом, і що було після, у веселій і зворушливій моновиставі «Янгол на зв'язку». Вистава «Будинок інженера Якова Філіна» – це сучасна постановка, створена в рамках театральної лабораторії. В основу сюжету лягли історії харківських будинків і людей, які в них жили. Так, на добре знайомі багатьом харків'янам історії про рідне місто нанизаний художній вимисел. Сучасна театральна інтерпретація історичних подій. Музична рок-драма «Мойсей» за мотивами поеми Івана Франка – це художньо-історична розвідка, що занурює глядача в глибинні переплетіння коренів історії та осмислення свого життя філософською, сімейною і історичною парадигми, а також соціально-культурологічна акція, які сьогоднішні глядачі зможуть знайти важливі відповіді на питання, які зараз домінують у суспільстві. Щиросердечна комедія про наших людей у сучасній Америці. У виконанні улюбленця публіки, зірки кіно і телебачення, народного артиста України Олега Школьника та чарівної Гулєри Полякової. На літнього емігранта з Одеси Вульфа Мойхелевича Гольдінера наїхав автомобіль молодої привабливої американки Джейн Уотсон. Суд присуджує винуватцю аварії до 80 годин виправних робіт вдома у потерпілого. Що відбудеться за ці 80 годин між прекрасною американкою і веселим одеситом. Довідайтеся про це, подивившись виставу. Сорочинський ярмарок – багатолюдне дійство, де кожен ярмарчанин – яскравий, неповторний, колоритний. Кожен старається себе показати, бо ж він на видноті, на людях. Глядачам пропонується музична комедія, танцювально-пісенна веселогра про ярмарок з розіграшами та переодяганнями, зі сватаннями і весіллям. Таке могло статися лише в Одесі, де Рибасівська, Привоз, Неп, Ідиш, Любов. Тільки в Одесі ці слова і назви стають різними сторонами однієї пригоди. Це буде неймовірна історія про любов, фольклор, рибні котлетки, точило для ножів, нову економічну політику, карний розшук і головне – про Ідиш. Звичайно, через цю мову, якою в минулому столітті розмовляла третина Одеси, і трапилася ця дивовижна любовна історія. А історія ця пов'язана з будівлею, де ви побачите цю виставу. Проста і зрозуміла кожному історія. Ця вистава про нас з вами. І, звичайно ж, вона про кохання. Про стосунки двох абсолютно різних, на перший погляд, молодих людей. Історія про любов батьків до своєї дитини. Історія про прийняття себе. Неймовірно зворушлива і смішна. У давні часи у англосакських племен 12-ю ніччю закінчувалося найголовніше язичницьке свято Йоль. Саме у 12-ту ніч Йоля народжувався Новий рік. З прийняттям християнства це свято стало частиною різдвяних гулянь, традиційною особливістю яких були переодягання маскаради. За легендою, саме до цього свята у 1601 році королева Єлизавета І замовила Шекспіру веселу комедію, яку він так і назвав «12-та ніч» або «Що завгодно». На Подолі переполох. Свирид Петрович Голохвастов жениться. Він у боргах, як у шовках. Тому і вирішує женитися на бридкій, як жаба, але багатій Проні Прокоповні. Що з цього вийшло, ви самі побачите. Сюжет розвивається стрімко, з інтригами, викриттями, розбитими мріями про кохання і повним крахом майбутніх планів. Тож, пропонуємо вам поринути у захоплюючу театральну гру з оркестром, гумором, танцями і жартами.